Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування перчику, який готую вже багато років. Вже одну порцію приготувала, а сьогодні ще приготувала ось такі дві баночки, щоб показати вам цей відеорецепт. Перевага його в тому, що він готується без олії. І він дійсно смачний, і до вподоби майже всім, хто його пробує. Рекомендую приготувати. Щоб приготувати 2 півлітрові баночки, нам потрібно 800 грам перцю. У мене колобок. Можна болгарський, ротунду. Ну, в будь-якому випадку буде смачно. Видаляємо серединку. І нарізаю на довільні шматочки. Одну перчину розрізаю на 4 частини. У виперені баночки нарізаю по одному зубчику часнику. Коли він нарізаний, він добре розкриває свій смак. Чорний перець горошком. У одну баночку 5-7 горошинок. По одному лавровому листочку. І накладаємо перчик. Накладаємо плотненько. Для маринаду візьмемо пів літра води, сто грам оцту 9%, і 100 грам цукру. Солі на цю пропорцію нам потрібно пів столової ложки. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Банки з перцем ставимо у каструльку, застелену рушничком. Я сама, чесно, не дуже полюбляю рецепти і стерилізацію. Але якщо це 2 баночки, зовсім не ускладнює процес консервування. Заливаємо кипячим маринадом до самого верху. Баночки неплотно прикриваємо кришками. І в каструлю наливаємо теплу воду, десь приблизно по плечики банок. Ставимо каструлю з банками на вогонь, доводимо до кипіння і кип'ятимо 25 хвилин із моменту закипання. Стерилізовані баночки витягаємо з каструлі і плотно закриваємо кришками. Друзі, і ще сьогодні закривала ось такий перчик, смажений і залитий маринадом. Він також дуже смачний. Якщо цікавить рецепт, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. А сьогодні я вам всім дуже вдячна за перегляд. Бажаю усім миру, сімейного затишку та благополуччя. І до скорих відеозустрічей. Усім смачного!